серед постійної напруги. Спорт підтримає тебе. 823-й день нашої боротьби проти російських окупантів. На Харківщині військові заявляють про контрнаступальні дії. При цьому Харківщину ворог обстрілює без перестанку, б'ють по мирних людях, цивільних будівлях. Про ситуацію в регіоні дізнаємося від Анни Черненко. Вона приєднається до нашого ефіру вже наприкінці цієї інформаційної години. А в Європі тим часом б'ють на сполох. Європейські лідери попереджають про можливу війну з Росією. Мене звати Альбіна Підгірняк. Більше фактів та аналітики вже найближчої години. І розпочнемо із виборів у Литві. Там виник скандал, зокрема, через допис кандидата в президенти, нинішнього президента Литви Гітанаса Науседи у соціальній мережі у Фейсбуці. Він закликав охочих стежити за результатами виборів у дворику президентського палацу. Про це написав новинний портал Delphi. Ну і кільком громадянам Литви не сподобався цей допис. Зокрема, вони розцінили його як заборонену агітацію в день виборів. Я зацитую конкретно, що написав Науседа. Він відзначив: «Запрошую всіх друзів і близьких разом чекати на результати виборів у дворику президентського палацу в парку біля фонтану. Пряму трансляцію можна буде дивитися на встановлених екранах, тож приходьте компаніями і приносьте все необхідне для пікніка до зустрічі. Подвір'я президентського палацу і парк сьогодні відкриті не до 22-ї години вечора, як зазвичай, а до 12-ї години ночі». Про це, власне, написав Гітанас Науседа. Ну і у головній виборчій комісії Литви відзначили, що жодних якихось заборон тут не бачать, попри ті повідомлення, які вони отримали. Зокрема, відзначили, що ця ситуація, вона не є порушенням частини першої, 102 статті Виборчого кодексу і не є використанням службового становища для агітації, для виборчої агітації. Ну і також, зокрема, і в прес-службі нинішнього президента Литви відзначили, що цей допис не є в жодному разі агітацією, це є звичайне оголошення. Допис видаляти відмовилися. Я нагадаю про вибори у Литві. Сьогодні проходить другий тур президентських виборів. Перший пройшов 12 травня. Перше місце здобув нинішній президент Гітанас Науседа. Він набрав 44% голосів. Ну, а за прем'єр-міністерку Інгріду Шимоніте, яка також, власне, бореться за пост президента, проголосували 20% виборців. Оскільки жоден з кандидатів не набрав 50+% голосів, то нині проходить другий тур. Голосування триватиме до 20-ї години вечора. Ну і після чого, власне, і розпочнеться підрахунок результатів. Бачимо, який звичайний демократичний процес, коли направду борються між собою президент країни, ну і прем'єр-міністр, все досить в демократичних рамках. Тут, знаєте, з огляду на цей допис і на цю новину трішки згадується пропагандист Соловйов, який в своїй же програмі говорив про те, що коли у Росії проходили ось ці так звані вибори, тобто переобрання Путіна на Путіна, то Соловйов зазначив в ефірі, в прямому ефірі, що той, хто не проголосує за Путіна, є зрадником Росії. Тобто, бачимо, звісно, що різниця між просто між демократичною країною і диктаторським режимом, вона, направду, кардинальна. Ну, і далі хочеться поговорити про ситуацію в Європі. Зокрема, все частіше починають лунати заяви від європейських лідерів, заяви занепокоєння і заклики до того, аби готуватися до війни з Росією. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн занепокоєна російськими заявами та останніми провокаціями. Вона відзначила, що нині необхідно підготуватися до війни та задіяти бюджетні кошти Європейського Союзу. Таке рішення очільниця Єврокомісії, як я вже сказала, запропонувала ухвалити на фоні погроз Путіна, які все частіше лунають в бік європейських країн протягом останнього часу. Той, хто говорить і діє, як Путін, не хоче миру, а має намір продовжувати. Якщо ми повинні зберігати мир на нашому континенті, то нам необхідно інвестувати в оборону,
Важливо, щоб за допомогою мільярдів, які ми інвестуємо, створювалися хороші робочі місця тут, у Європі. Ну і направду Європа намагається убезпечити себе від російських загроз, зокрема Балтійські країни, деякі і Фінляндія заявили про загрозу міграційної кризи, про ось цю гібридну загрозу, яку Росія створює на спільних кордонах. Ну і звісно, що обмежили або ж взагалі заборонили в'їзд росіянам на їхню територію. І зараз Польща також готується, проте Польща готується більш потужно. Зокрема, хочеться відзначити, що Європейський інвестиційний банк не так давно підтримав ініціативу Польщі щодо будівництва залізного куполу та його супутникових компонентів, виділив на відповідні потреби 300 мільйонів євро. Це кошти, надані в якості кредиту. Їх запросив прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. І відповідну угоду, власне, підписав Туск і директорка Європейського інвестиційного банку Надія Кальвіно. Дональд Туск наголошував на тому, що частиною цього проєкту будуть саме супутникові системи та системи, які займатимуться розвідкою. Польський прем'єр тоді відзначив, що ідея загальноєвропейської протиповітряної оборони цього залізного купола над Європою ставала все менше мрією, все більш реальним, практичним планом. І це те, власне, як, зокрема, сама Польща намагається убезпечити свій повітряний простір, створивши ось цей, побудувавши цей залізний купол. І ось тоді, коли був ухвалений вже відповідний кредит, польський прем'єр подякував Європейському банку за партнерство, додавши, що безпека Європи, вона залежить, зокрема, і від безпеки Польщі. Я нагадаю, що ось ця ініціатива польська, вона називається «Європейський небесний щит». Це проєкт, який передбачає побудову наземної системи протиракетної оборони. І така система, зокрема, матиме і засоби боротьби із балістичними ракетами. Це загалом на початок 2024 року до цієї ініціативи долучилося багато країн. Нині мова йде про 19 країн. Ну і забезпечити коридор протяжністю від 70 до 100 кілометрів завширшки – це те вже, що цікаво Україні. Такі зобов'язання можуть взяти на себе українські західні партнери. На цьому наголосив Родеріх Кізеветер, заступник голови парламентського комітету з контролю за діяльністю розвідувальних служб. Зокрема, збивати в західній частині України ракети та дрони, котрі залітали би у відповідну 100-кілометрову зону. Це може посилити українську протиповітряну оборону та трішки розвантажити самих українських оборонців. Більше того, це дасть змогу нашим захисникам сконцентруватися конкретно на захисті східної частини України. Це те, про що дуже багато зараз говорять українська влада, зокрема з нашими партнерами європейськими, те, про що говорили і говорив і Ллойд Остін на Рамштайні, про те, що Україні надзвичайно важливо зараз посилити систему протиповітряної оборони. І якщо дійсно частину цих зусиль, частину нашої території можуть покрити наші партнери і допомогти нам збивати ті ракети та дрони, які летять по наших звичайних мирних людях, то, звісно, що це була би така серйозна підтримка для України. Давайте послухаємо, що сказав Кізеветер. Коаліція згодних могла б розширити зону власної ППО на територію західної частини України в коридорі завширшки від 70 до 100 кілометрів. Ми не повинні нічого виключати і в рамках коаліції згодних повинні визначити, хто в змозі зробити це. Це абсолютно допустимо в плані міжнародного права і розумно з точки зору політики безпеки. Ну і раніше ми говорили з вами про те, що зараз багато країн дискутують щодо надання Україні можливості бити зброєю конкретних країн по території РФ. І, зокрема, такі дискусії тривають і в Сполучених Штатах. Канцлер Німеччини Олаф Шольц сьогодні відзначив, що він поки що своєї згоди не надає. От міністр Швеції Пол Йонсон заявив, що його держава визнає право
України бити по території Росії, якщо вони відповідають законам війни, що якщо, власне, Україна, я так розумію, що якщо вона буде бити конкретно по військових об'єктах і по військових цілях на території РФ, і я зацитую, що сказав Пол Йонсон, Україна піддається неспровокованій і незаконній агресивній війні з боку Росії. Згідно з міжнародним правом, Україна має право захищатися військовими діями, спрямованими на територію противника, якщо вони відповідають законам війни. Швеція підтримує міжнародне право та право України на захист. На цьому наголосив, власне, очільник відомства. Я нагадаю, що дійсно зараз тривають ось ці активні дискусії, тому що Україна заявила про важливість бити з західною зброєю по території РФ, тому що, як сказав Володимир Зеленський, ми нібито воюємо із зав'язаними за спиною руками. Ну і наші партнери зараз консолідуються і об'єднуються у своїх рішеннях. Багато дуже зараз зустрічей проходить, зокрема і історичних, направду, зустрічей. От, до прикладу, президент Франції Еммануель Макрон в неділю 26 травня поїде, сьогодні вже, власне, прибув з візитом до Німеччини, і це перший такий візит за останні 24 роки, про це пише видання Reuters. Зазначається, що, зокрема, очільники двох держав прагнуть продемонструвати певну єдність щодо парламентських виборів до Європарламенту, які відбудуться вже зовсім скоро, наступного місяця. Ну і пропоную послухати, що пишуть Reuters щодо цієї зустрічі. Поїздка Макрона до столиці Берліна, Дрездена на сході і Мюнстера на заході є першим державним візитом президента Франції до Німеччини за останні 24 роки. Візит буде розглядатися як перевірка стану німецько-французьких відносин, які визначають політику ЄС у час серйозних викликів для Європи. Від війни в Україні до можливого обрання Дональда Трампа президентом США в листопаді. Ну і ось ці виклики, які нині є перед європейськими країнами, ну і звісно, що про ті кандидатури, які розглядають нині в Європі, зокрема під час виборів до Європарламенту, про все це говоримо сьогодні з Ігорем Чаленком, політологом, керівником Центру аналізу та стратегії. Пане Ігоре, я вас вітаю. Добрий вечір, слава Україні! Героям слава! Я дуже дякую, що ви знайшли змогу приєднатися до нашого ефіру. Хочеться поговорити про ось цю зустріч. Макрон їде до Шольца, і цю зустріч вже охрестили як історичну. Чого від неї чекати? Зокрема, якщо говорити в контексті, перепрошую, трішки додам, якщо говорити от в контексті того, що серед заявлених тем єдність напередодні парламентських виборів до Європарламенту. Про що тут може йти мова? Ну, без сумніву, ми розуміємо, що завжди Німеччина і Франція традиційно на внутрішньоєвропейській ниві вони конкурували за лідерство. І це відображається навіть і зараз. Ми неодноразово бачили інформацію в західних медіа стосовно непростих відносин між президентом Франції Макроном і канцлером Німеччини паном Шольцем. І їм навіть доводилося фактично казати, що немає там жодних конфліктів, можуть бути там різні погляди на певні речі. До речі, і тема України так само відобразила там певні наявні протиріччя, але це здорова конкуренція, це не той конфлікт, який заважає спільному результату, як на мене, це навпаки пошук кращого рішення. І все-таки візит Макрона до Шольца – це якраз і вияв того, що Європа є єдиною. І коли навіть перед такими ключовими виборами до Європейського парламенту Франція, яка сьогодні виголошує, наприклад, концептуальну таку стратегію стратегічної автономії загалом і ЄС, і Європи, зрозуміло, що вона шукає партнерів, союзників у реалізації цієї ідеї,
Ну і очевидно, що йде комунікація, консультації щодо цього на найвищому рівні. З іншої сторони, пан Шольц, ну і загалом Німеччина, ми розуміємо вагу офіційного Берліна і у фінансуванні загалом Європейського Союзу, у вироблені політики, і об'єктивно саме Німеччина сьогодні займає першість в цій позиції. Тому дійсно, ну, не варто очікувати якихось стратегічних проривів, але водночас такі розмови, вони потрібні. Ну, плюс ми знаємо, що Шольц їздив нещодавно до відповідно Макрона, вони мали і вечерю, і щодо в тому числі і теми України піднімалася. Тому я думаю, що ця комунікація навпаки зараз буде абсолютно ефективна і доречна для обох сторін. Чи говоритимуть про Україну, якщо в контексті того, що, як ви зазначили, між Шольцем та Макроном є розбіжності, зокрема, і щодо того, чи бити зброєю, яку надають наші союзники по території РФ? Про що ще можуть говорити в контексті України напередодні саміту за українською формулою миру? Ну, ми розуміємо, що, наприклад, Макрон же ж, він є рушієм ідеї застосування в Україні іноземних військ у разі чого. Ну, тобто, якщо будуть потреби, якщо попросить Київ, то така опція має бути задіяна. Водночас Німеччині, ну і сам канцлер Шольц, він займає більш консервативну позицію. І як і з ракетами Таурус, як і з застосуванням далекобійної зброї по території Російської Федерації, ну і, власне, так і з застосуванням іноземних військ, ну, очевидно, він є противником цієї ідеї, але, знову ж таки, це іде станом на сьогодні. А і ми розуміємо, що позиції змінюються, і сама Німеччина показала, наскільки в неї може змінюватись погляди. Ну, як мінімум, щодо постачання бронетехніки, ми пам'ятаємо історію стосовно тих же самих танків «Леопард-2», наскільки нам казали, що ні-ні-ні, в жодному разі, а потім це питання якраз і було вирішене. Тому я думаю, що дійсно, в темі України це питання сьогодні показати, знаєте, спільну позицію, і це може в тому числі і підсилити, власне, середовище, інформаційне середовище, інформаційний фон перед проведенням глобального саміту миру, тому що ми знаємо, сьогодні Російська Федерація разом з партнерами роблять все, аби протидіяти успішному проведенню глобального саміту миру, тому очевидно, що тут потрібна більш стійка позиція таких потужних західних країн. З приводу того, що Росія намагається протидіяти саміту миру, взагалі намагається його зірвати. І на вашу думку, все ж таки, наскільки ці зусилля зараз наскільки ці зусилля приводять до якогось позитивного результату з огляду на те, що є, наприклад, можливість, що країни Центральної Азії не приїдуть на цей саміт. Є така можливість, що, зокрема, президент Сполучених Штатів, якого ми запрошуємо, і президент України Володимир Зеленський сьогодні наголосив, що Джо Байдена хочуть бачити на цьому саміті миру, що є вірогідність того, що він не приїде. Так само Китай теж під питанням ще нині. От чи це все-таки зусилля РФ, чи більше тут відсутність політичної волі і якихось певних рішень? Ну, як на мене, це комбіновані зусилля на сьогодні. Зрозуміло, що московський режим обдзванював там десятки держав із вимогою взагалі не брати участі. Ну, якраз я думаю, що от якщо говорити про країни там Центральної Азії, можливо, там навіть не вплив Російської Федерації, можливо, там більше вплив Китаю. Плюс ми ж бачили спільну заяву Китаю та Бразилії щодо там альтернативного шляху. А от так само бачимо і позицію Південно-Африканської Республіки. Але водночас, я думаю, що насправді не все втрачено і близько. Навпаки, зараз ми розуміємо, що
участь держав в установчому глобальному саміті миру – це прояв сили. Прояв сили і адеквату, і того, що країни розуміють, що майбутній світопорядок буде формуватися на основі результатів якраз російсько-української війни. Тому ті там понад 50 країн, які вже підтвердили свою участь, вони, я думаю, зробили абсолютно вірно, і все рівно ми маємо дійсно можливість збільшити кількість учасників глобального саміту миру мінімум до 80 держав. Але для цього, звичайно, зараз проводиться активна дипломатична робота. Зрозуміло, що участь такого представника, як, власне, президент США Джо Байден, могла б набагато підсилити цю роботу. І, звичайно, всі українці, ну і загалом, я розумію, що люди, які підтримують Україну, хотіли б побачити Джо Байдена саме на глобальному саміті миру для того, щоб започаткувати цей процес. Водночас я б не робив трагедії від імовірної неучасті американського президента, тому що зараз ми розуміємо, після прийняття, власне, 60-мільярдного пакету допомоги для України, Джо Байден більше все-таки включився у передвиборчі перегони в себе, і де він має, ну, вкрай непросту ситуацію, і в тому числі це показують і збори коштів, і та ж сама підтримка Нікі Гейлі, його опонента Трампа. Тому тут можна пояснити. Але, звичайно, якщо Джо Байден оголосив раніше, на самому початку своєї передвиборчої кампанії, що зараз у світі все-таки відбувається протистояння демократії з автократіями, то якраз глобальний саміт миру міг би бути прекрасним прикладом того, як демократії все-таки можуть сьогодні отримувати гору над реваншизмом і над несправедливістю. Тому я дуже надіюся, що пан Байден все-таки знайде декілька годин свого часу в своєму щільному графіку із Італії, де буде відбуватися саміт Великої Сімки, зможе відвідати Швейцарію. Так, ви знаєте, я би хотіла отут наголосити, що, направду, у нас ще немає конкретної відповіді від офіційних осіб там зі Сполучених Штатів, що Байдена точно не буде. Тобто, поки що це такі припущення і інформація від Bloomberg, від медіа. І чекаємо, звісно, що на позицію і на заяву, яку зроблять Сполучені Штати, тому що сказали, що делегація від Сполучених Штатів буде. На чолі з ким, поки що невідомо. Далі хочеться поговорити про, от ми з вами заговорили про загрози саміту з українською формулою миру, ті, які є від Росії, про те, що вона втручатиметься і втручається вже от в організацію цього саміту. Дональд Туск не так давно заявив, що Росія втручатиметься і у вибори до Європарламенту. На вашу думку, які тут є загрози? Ну, очевидно, що вони з кремлівського режиму використовують повний спектр наявного інструментарію. Це, звичайно, і агентурна мережа, це зв'язок з праворадикальними силами, які десятиріччями співфінансувалися з брудних російських коштів. Ну, плюс, знову ж таки, зараз цілком зрозуміло, що Кремлю вигідно, аби Європа, Європейський Союз поринули у внутрішні чвари, наприклад, по темі біженців або по темі там те, що ми бачили вже наростання, там несприйняття там зеленого курсу, і очевидно, вони намагаються підживлювати всі ці напрями. Хоча паралельно з тим ми бачимо, що є і здорові сили, от якщо навіть там праві сили називати, там на чолі з цією ж Джорджою Мелоні, прем'єр-міністром Італії, як на мене, це дійсно абсолютно коректний, цивілізований вияв правої ідеї в рамках Європейського Союзу. Але Російській Федерації цього замало. Вони зараз активно використовують ситуацію із замахом на прем'єра Словаччини Фіцо.
Ми вже бачили заяви і прем'єр-міністра Угорщини Орбана, який це якраз і показує, що от бачите, там ліберали, там ліваки і так далі, тому подібне. Тобто по максимуму викручується тема чорного лебідя, що ось треба мобілізувати якраз опозиційно налаштованих громадян і більше провести якраз таких правих сил, як представників Європарламенту. Я не думаю, насправді, що там буде якісь кардинальні зміни і революційні зміни. Все рівно, очевидно, що більшість отримає Європейська народна партія, і все рівно за нею збережеться основний вплив за діяльністю Європейського Союзу. Однак для Москви зараз найголовніше – дестабілізувати навіть інформаційно. І це, очевидно, є одним із етапів гібридної агресії РФ проти європейських країн і членів Європейського Союзу, і членів НАТО, і що може в тому числі свідчити про намагання в майбутньому відкрити оцей другий фронт проти однієї з держав Альянсу. Ви заговорили про Орбана, і ось тут дуже цікаві останні заяви, які зробив угорський прем'єр. Він заявив про те, що Угорщина блокує і буде блокувати будь-які поставки військові для України. Про це, зокрема, написало видання і Financial Times. Ну і, звісно, що ось ця заява про те, що Угорщина нібито хоче особливий статус в НАТО через Україну. І, направду, от пам'ятаєте, після того лютневого саміту, коли ухвалювалася допомога для України, європейські партнери, вони нібито домовилися з Орбаном, і було таке відчуття, що напередодні головування Угорщини в Раді ЄС, знаєте, Угорщина ніби як стане трішки лояльнішою до своїх європейських партнерів, що вона свою позицію проросійську послабить, і цю риторику також. На вашу думку, от про що свідчить знову нинішня ось така позиція Орбана, тим паче напередодні головування в Раді ЄС, і вкотре, от чим це може бути небезпечно для України? Для України конкретно головування Угорщини в Раді ЄС може загальмувати швидкість нашої євроінтеграції, саме тому вкрай важливо затвердження переговорних рамок на зустрічі Ради ЄС в кінці червня, поки Бельгія ще на ротаційній основі буде очолювати відповідний орган ЄС. І ми розуміємо, що насправді Орбан вже ж оголосив, що на чому він зосередиться. Це якраз тема біженців і, ну, по суті, посилення антиміграційної політики. Це євроінтеграція, але не України. А він буде робити акцент на Балканах. Відповідно, це і створить для нас, ну, певну таку часову чорну діру і, очевидно, поле для додаткових звинувачень України і в порушенні прав угорської національної спільноти в нашій державі. Ну і все те, на чому грає сьогодні Орбан та його оточення. Паралельно з тим, я думаю, що ця заява щодо особливого статусу в НАТО, очевидно, це підвищення ставок. І це вже гра на грані фолу з боку конкретно Орбана. Тому що ми ж розуміємо, власне, Союз сьогодні тримається в тому числі і на вірі в ефективність 4-ї і 5-ї статті Вашингтонського договору. І коли відбуваються, наприклад, певні військові операції країн-членів Альянсу, то ніколи Альянс як цілісний блок, він не брав на себе власне зобов'язання якимось чином обороняти країни-учасники цих операцій за межами блоку. Ну, мається на увазі, що от Туреччина, наприклад, активно проводить військові спецоперації, однак ніхто ж не каже, що в тих спецопераціях, якщо на Туреччину нападуть, що має бути задіяна 5-та стаття Вашингтонського договору.
Фактично, Орбан, він, ну, скажімо так, застосовує принцип зламаного телефону. Коли ми говоримо про те, що можуть бути застосовані іноземні війська країн-членів Альянсу, ми й говоримо, що НАТО як цілісне утворення, воно не буде задіяно в кампанії оборони України з точки зору людського ресурсу. Навпаки, це буде кожне суверенне право там одного, чи двох, чи трьох, чи п'яти, там, чи десяти там країн-членів Альянсу. Орбан же зараз фактично хоче зробити ревізію роботи НАТО, і, як на мене, це дуже схоже навіть на певну підривну діяльність, на певного троянського коня Путіна, адже ми розуміємо, що саме Путін сьогодні жадає, аби НАТО зникло, аби НАТО пішло тріщинами, і заяви Орбана якраз цьому сприяють. Дуже хотілося б більш чіткої консолідованої позиції на подібні заяви угорського прем'єр-міністра. Пане Ігоре, абсолютно з вами погоджуюся. Дуже дякую вам за ту аналітику, яку ви зробили в нашому ефірі. Ігор Челенко, політолог, керівник Центру аналізу та стратегії, був гостем цієї інформаційної години. Ну і зараз хочеться поговорити про Харківщину. Як я вже і анонсувала раніше, просто зараз до нас долучається Анна Черненко, наша кореспондентка із Харкова. За останніми даними, з того, що відомо мені, 16 загиблих через удар росіян по епіцентру, і є люди ще зниклі безвісти. Аню, тобі слово, остання інформація, будь ласка, від тебе. Добрий вечір. Так, дійсно, кількість людей, кількість жертв, вона росте, і цифра буде ще змінюватися. Зараз офіційно називають число 14 загиблих. Чому є певна така ще цифра 16? Тому що на місцях ще також знаходять фрагменти тіл, але зрозуміти і сказати кількість саме вбитих зможуть після остаточних ДНК-експертиз. Ще 7 людей вважаються зниклими безвісти. Це ті люди, яких шукають рідні, які вже здали ДНК. От зараз ви бачите, власне, як виглядає епіцентр, лишилася тільки його частина, і от так вручну перебирають, пересівають от весь той, скажімо так, землю, ґрунт, який лишився після пожежі великої. Це дуже складна робота і фізично, і емоційно, вона постійно переривається сигналами тривоги. І я хочу сказати, що сьогодні місце трагедії відвідала координаторка системи ООН в Україні Деніс Браун. Вона поклала квіти саме до входу, колишнього входу до гіпермаркету, відзначила велику роботу наших рятувальників і правоохоронців, висловила співчуття і також наголосила на тому, що це є злочин проти гуманності, злочин проти людей, проти України, і що українцям потрібен захист. Я ж теж хочу окремо сказати про роботу рятувальників. Вже більше доби вони на місцях працюють, і це складна, повторюся, і емоційно, і фізично робота, тому що треба перебрати все буквально вручну, залучають спеціально навчених собак для того, щоб відшукати рештки людей під завалами. Скільки жертв остаточно буде в гіпермаркеті, число сказати зараз досі дуже важко. Чому так? Тому що, от, наприклад, наші криміналісти відстежили відео з камер спостереження, їх вже кілька виклали в публічний доступ поліція області, прокуратура області, і там саме зсередини видно, скільки людей знаходилося в гіпермаркеті під час першого і другого вибухів. Йдеться про те, що близько 20 відвідувачів і працівників спільно, вони якраз в епіцентрі вибуху і знаходилися. Тому попередньо ми можемо припускати, що буде 20 людей, які загинули. Повторюся, що зараз нам відомо точно про 14 загиблих, 11 з них вдалося ідентифікувати, опізнати, завдяки тому, що для більшості здавали саме ДНК. І лабораторія криміналістів, саме яка працює з ДНК, вона мобільна, її розгорнули неподалік епіцентру, і туди можна прийти, звернутися, отримати консультацію, головне ще допомогу психологів, тому що це дуже складний процес, бо ми розуміємо, що найрідніші приходять шукати і приходять здавати от матеріал для ДНК. І вже зараз відомо, що серед загиблих є 12-річна дівчинка. Дуже вірили в те, що не підтвердиться інформація, але, на жаль, вона
вона і мама, вони загинули і вже встановлено це. Я далі пропоную послухати невеличкі коментарі з місця. От з протягом всього дня там триває робота, і про як вона відбувається, нам прокоментували представники поліції, ну і також координаторка системи ООН в Україні свою думку щодо цієї трагедії також висловила. Мені важко сказати, що я відчуваю. Це нормально, коли сім'ї з дітьми йдуть у магазини щось купити. Але війна з Росією робить це ненормальним. Коли я це бачу, я в шоці. Це важко описати словами. Я очолюю гуманітарний напрямок, не військовий. Але те, що я бачу, це повністю неприйнятно. Це повністю порушує міжнародне гуманітарне право. Люди, які вчора були тут, у гіпермаркеті, вони не мають жодного стосунку до війни. Ми маємо захищати мирне населення України. Ідентифікована за допомогою криміналістів сім'я, мати і донька 12 років, які ще були не впізнані, не ідентифіковані сьогодні зранку. Роботи з розбору тривають. В разі виявлення останків ми будемо проводити автоматичну ДНК-дослідження. Ми знову ж таки звертаємося до тих людей, які можуть предполагати, що їх близькі родичі знаходились в епіцентрі на момент вибуху, звертатися до нас, приходити до поліції, здавати ДНК. Ми будемо перевіряти. Ця робота проводиться 24/7. Ну і, власне, також додам, що всі роботи без зупинку, вони теж 24/7 там тривають, щоб якомога швидше зрозуміти і дати інформацію рідним людей, які шукають своїх близьких, про їхню долю, скажімо так. Я також хочу відзначити, що представниця ООН сьогодні відвідала не тільки місце, де епіцентр, по якому вдарили двома кабами, а також інші локації, по яким били 25 травня, їх було кілька по Харкову, і ми маємо за день близько, певно, сотні поранених і постраждалих саме 25 травня. Дуже багато людей лишається в лікарні, особливо якщо ми говоримо про удар саме по епіцентру, тільки там більше 40 постраждалих. Є люди в важкому стані, є люди, яких вже виписали, але однозначно для всіх це великий-великий удар. І сьогодні не тільки от представниця ООН принесла до епіцентру квіти, і також приходили харків'яни, і от клали. Це не якийсь зараз там символічне місце, просто це як знак пошани, знак не знаю, єдності якоїсь такої спільності і дотичності до горя, що всі ми розділяємо це горе. І, до речі, хочу сказати, що щойно стало відомо, що розпорядження міського голови завтра в Харкові день жалоби, завтра в Харкові день трауру за загиблими 25 травня. І за останні, напевно, 10 днів, це вже третій день жалоби в Харкові на Харківщині за жертвами саме через такі удари, які забирають життя людей масово. Аня, я, знаєш, я не маю слів, зазвичай, після твоїх репортажів. Сьогодні особливо складно добирати якихось слів. Ми розуміємо, що країна-терорист, вона просто не зупиняється, б'є по Харківщині без перестанку. Хочеться сказати, тримайтеся, бережіть себе, бережіть своїх близьких. І Анна Черненко, кореспондентка з Харкова, розповіла про останні подробиці. Я дуже тобі дякую за те, що ти знайшла змогу вийти до нашого ефіру, тому що ми розуміємо, що в Харкові і області повітряна тривога лунає дуже часто, і це є реальною небезпекою для людей, які знаходяться. І в цих умовах наші люди продовжують працювати. Зокрема, прикладом цьому є наша кореспондентка Анна Черненко, за що їй, направду, дуже дякуємо. І хочеться вкотре нагадати вам, що зараз Росія не зупиняється ні перед чим. Ми бачимо, що вона б'є по центральній частині міста Харкова, вона б'є по друкарні, вона б'є по звичайному будівельному гіпермаркету, тобто б'є по цивільних людях, людях, які просто виконують свої буденні справи. Бережіть, будь ласка, себе, якщо лунає в вашому регіоні повітряна тривога, обов'язково проходьте в укриття, не нехтуйте, тому що країна-терорист, вона зараз, як, напевно, останні два роки нас вже навчили, що Росія, вона може здійснити будь-який терористичний акт і, направду, ні перед чим не зупиниться. Проте
З огляду на те, як нині б'ють по Харкову і Харківщині, потрібно бути надзвичайно обережними. Будь ласка, бережіть себе, бережіть своїх рідних і близьких. Я прощаюся з вами. Хочу побажати вам мирної ночі, спокійного вечора. Будьте в безпеці. 24 канал працює для вас нон-стоп. Якщо ви хочете отримувати останні новини, перевірені новини про події, які відбуваються в Україні та світі, долучайтеся до нас, приєднуйтеся до нашої YouTube-платформи, підписуйтеся на наші Instagram, Facebook, будь ласка, Telegram, будьте з нами нон-стоп.